Він форсував Дніпро 18-річним хлопцем, був двічі поранений у Другій світовій. Зараз йому 91, та Іван Пеня твердо стоїть на ногах. Розповідає, коли німці окупували Дніпропетровщину, був ще неповнолітнім. Я два роки жив при німцях на Лівобережці, от озеро, де Куріч. Там тяжело було при німцях убігати, коротше, щоб не забрали в Германію і так далі, і куди в лагері. Короче, вижили два роки, а потім вже ж наші прийшли одразу в армію. Івану щойно виповнилося 18, нічого не вмів, та хотілося жити і захищати свою землю. Тож, як поводитися із зброєю, вчився вже під обстрілами, а потім чимало років віддав військовій службі. Розповідає про тяжкі роки після перемоги. Я служив солдатом, а от то, що наша сім'я працювала, дуже тяжкі роки були, аж до приблизно до 57-х років. Все розрушено було, особливо Україна. Після війни деякий час служив на Закарпатті. Там познайомився з майбутньою дружиною. Вже разом повернулися на Дніпропетровщину. Минуло багато років. Тепер Іван Стефанович – один з найстаріших учасників війни, що може пересуватися самостійно і бере активну участь у діяльності спілки ветеранів. У день, коли Україна звільнилася від фашистських загарбників, прийшов покласти квіти до монументу слави. Поряд переважно діти війни. Усі вони у супроводі хлопчиків з військового ліцею віддають данину і загиблим тоді, і померлим потім. Зараз у Дніпрі лишається 927 учасників бойових дій 41-45 років минулого століття та інвалідів Другої світової війни. Усі вони, а також діти війни, до річниці визволення України отримують грошові подяки. Олексій Новаров, Олександр Височин. Новини 9 каналу.